вітати вас в стінах нашої бібліотеки. Неодноразово на запрошеннях ми обіцяли вам сьогодні сонячний день. І він справді був сонячний першу половину дня за вікном. Зараз він буде сонячний в цьому залі, оскільки я бачу, які сонячні у вас усмішки, як сонячно сяють ваші очі. І сьогоднішня поезія надасть нам цієї сонячної атмосфери. І, думаю, все буде помаранчево, сонячно і дуже поетично. Хочу познайомити вас сьогодні. Більшість із вас, звичайно, знають цю людину, дуже талановитого поета Сергія Старих, який сьогодні буде читати для вас. Модерувати зустріч сьогодні прекрасна бібліотекарка, наша колега Юлія Коваленко. Тож, бажаю вам гарних вражень. Надаю слово нашим гостям. Ну что ж, добрый день всем присутствующим. Сережа любезно попросил меня представить сегодня его на этом чудесном мероприятии, репетиция солнечного дня. Конечно, я не могла ему отказать, поскольку очень давно уже с ним знакома лично. Сережа, так сказать, можно сказать, получил свое первое и бесплатное образование именно в нашей библиотеке, филиале номер 2 на Подоле. Ну а сегодня у меня будет, так же как и у вас, возможность познакомиться еще и более так конкретно с его поэтической деятельностью, поскольку с Сережей знакомы давно, а вот с его поэзией и как еще не приходилось. Ну, что я могу сказать? Сережа очень человек безумно начитанный, нестандартный, очень интересный собеседник, поэтому я думаю, что все мы сегодня получим огромное удовольствие. Итак, наше мероприятие будет поделено на три блока основных, первый из которых автобиографический. Сережа, твоё слово. Именно как раз автобиографический формат является дополнительным элементом пяти заявленных, поскольку я считаю, что любая литература, которую автор создает, он вносит какие-то свои автобиографические элементы. Поскольку этот элемент будет шестым, то я как-то нашел в себе смелость начать именно с формата стихотворения 6, которое является, в принципе, названием шести разных элементов, собранных воедино. 6. Общипанная курица удача приобрела в кредит павлиний хвост. Наверное, не с того сейчас я начал. На сцене чудо в перьях в полный рост. Мгновение стоит на остановке в толпе обыкновенный пешеход. Сквозняк с восторгом раздавал листовки рекламные о скидках в форме льгот. Простуда с кашлем спорят о здоровье, выпрашивая у врача рецепт. Бессонница стоит у изголовья, по ней скучает сонный пациент. Иллюзия любви слегка ослепла от дикой страсти, онемела страсть. И мысленно, восставшая из пепла, взаимность научилась мысли красть. Фанера счастья в небе над Парижем летит в тартарары на виражах. Предсмертная записка. Смогут выжить другие, но не я, волков-вожак. Карьера по наклонной, путь к успеху тернист, что к звездам устремлен, с годами у зимы все меньше снега. Опавший клен в березку был влюблен. В общем, получилось, что здесь как раз 6 элементов. Счастье, здоровье, успех. Ну, в общем, в целом получилось ничего, но я действительно начал не с того. Мне надо всегда как-то начинать было с формата молчания и слова. Поскольку изначально есть молчание, а потом уже слово. И у меня всегда начинается любое мое выступление именно с этого стихотворения. Розгублене, розгублене, налякане,
мовчання, спотворених німих вчорашніх слів, годинами чекало на початок кінцевих, остаточних, дивних змін у власнім вічнім беззмістовнім існуванні за межами бібліотек і словників. Ініціатори безглуздого повстання йшли у наступ обережно, до мети, долаючи бар'єри інтонацій. Нас розділяє розділовий знак. Між нами відстань в сотні три абзаців. Між нами слово «ні» і слово «так». От ці два слова «ні» і «так» вони бувають несказаними. Отже, несказане слово. Друга частина. Як важко щось сказати словом. Як легко всіх критикувати. Я з більшістю, на жаль, не згоден. Вогонь і масло підливати – це трохи підло. З мого боку. Стороннім сотням трьом не слід звертати увагу на глибоку задуму ранньої весни. Не треба лізти чорту в душу. У нього камінь на душі. Як важко слово не порушить, як легко пишуться вірші. От цим віршем я якраз і відповідаю, що вірші то пишуться легко, але що робити після того, як вони написані? От, ну і в заключному форматі про автобіографічний елемент я собі якось написав, коли мені було 26, 26-й. Ну, от був 6-й елемент, да? А тепер 26-й. Я хочу всім добра в свій собственний 26-й, щоб наш мир прекрасний не був по-детськи жесток, щоб з вірою свірили люди стрілки часов, щоб в зеркалі встретили щастя, секрет простой. Вот я чувствую в рюкзаке за спиной четвертак, пусть присутствует здесь, с вами рядом, моя мечта. Далі акцент самотності. А я його трошечки, поки сидів, готувався, вже от в цьому приміщенні я його трошечки переробив на акцепт самотності. Ну, оскільки ну, юридична освіта якось дається в знаки. А, акцент самотності. Авангардне. Само пройде тністю амор, адепт. Костюм і в сум, і в сумі струм, роздягнений в косу лінійку зошит, у натовпі газетних оголошень твоє ім'я шепочуть білі очі. Сім я на тілі алфавіту почерк залишила мені сама себе, зламав руками тінь пера хребет. Точніше, в тиші свій, колишній ніжний сніг. Не думай про все це. Зроби новий акцент. Ну і у підсумку я розумію, як можна робити перший от крок в літературі. От я от з цього починав, ну це якісь такі замальовки, а більшість, перший крок, як до цього приходиш? От як його робиш, як починаєш писати? Я не знаю, у когось може по-різному якось це проявляється, ну в мене він проявився от саме так. Перший крок. Зробивши перший крок назад у завтрашнє минуле, у відчаї німий азарт, смерть від пера акули. Світ за очі кудись піти, рятуючись від спеки, всього на декілька хвилин. Мов лід розтане, скептик, квартирку протяг відчинив, крадій думок вчорашніх, гіпноз. Нотатки сірих днів, фрагменти перших вражень. Душа моя
Мене прости, ну, звісно, якщо зможеш. Нахабність тіла, ось мій стиль. Сліз паперових зморшки, сліз паперові зморшки. Зітри з лиця землі, щоб зникло все відразу, щоб не було тут зла у злі, щоб знищити відразу. От я так і знищував відразу, яка мені не подобалась, от знищував відразу оцю відразу. І потім зрозумів, що в мене не тільки от нахабність є у стилі, а ну, якийсь такий лікарський стиль. І другим було топот копит. Якраз ну, по гороскопу кінь, то якраз я сломан словом, що лежить в основі. Растоптан оптом опытом толпы, я скомкан в скобках, скромный льда осколок. Нет смысла в мыслях, топотом копыт звучат все за и против в аргументах. Еще вчера мой стиль врача ворчал, а завтра будет признан плотью ветра. В глазах его скрывается печаль. Це якраз на цьому автобіографічні якісь замальовки будуть припинені. Тепер, якщо є питання, будь ласка, будемо більше спілкуватися. Розкажіть, Сергій, откуда у вас перший текст? Хорошо. Я чесно скажу, я давно пишу, кроме своего, у меня есть еще такой стиль, как альтернативный мотив плагиата. Почему альтернативный? Первое. Я написал впервые, просто поменяв смысловую нагрузку как раз в стихах. Ну, просто попался текст и понял, что все. Надо менять просто каждое слово, и получится новое. И вот так, таким образом, у меня около 15 текстов вот в таких обработках. Частично я их делал в формате редактуры для других. Но пока кто-то спрашивает, а как лучше, а подскажи, как тебе слышится, видится. Я что-то себе заимствовал и писал. Шестое действительно написано, здесь присутствует Светлана Ильина. Вот по ее лекалу я действительно написал шестое. Но я нашел все свои шесть элементов. Ну, вот эти пять, которые были заявлены, это вот если брать по элементам сейчас. Театральное, эмоциональное. Значит, кинематографическое, самостоятельное и теперешнее. Соответственно, ну, то, что теперь касается времени. Ну, театр и фильмы для меня, вот они параллельно, есть просто два текста, которые считаются как двухтомником. Может, я их и как-то и выдам просто под такими названиями двухтомниками. Одно будет театральное, другое кинематографическое. А что касается эмоционального элемента, то это те элементы, где во всех текстах они присутствуют, и ты понимаешь, что это эмоция. Без эмоций текст не важен абсолютно. Если в нем нет эмоций, читатель это читать не будет. Ему нужно погружаться, и этот элемент эмоционального погружения сразу дает ощущение своего родного самостоятельное. Самостоятельное, самостийное, это тот элемент, який от може текст функціонувати сам по собі. От кожен текст може функціонувати сам по собі. Але якщо я готую програму, от зараз
п'ять елементів. Я розумію, що деякі тексти будуть просто йти одне за іншим, і отак от буде повноцінний збірник, повноцінна збірка всіх форм, які я тут використовую. Ну от із альтернативного мотива плагіата мені так подобається, коли я переділав просто Тютчева «Люблю грозу» в начале мая. Я його зробив «Люблю грозу» в кінці апреля. Ну, в принципі, понятно, да? У всіх начало мая, у мене кінець апреля. «Люблю грозу». В кінці апреля 29 числа стучалась полночь громом в двери, гостиницу искать устав, в закатные часы рассвета. Просилась слезно на ночлег в тетрадку к пьяному поэту, где кляксой выпал черный снег, по крышам азбукой уморзы, оставив пятнами следы, вопросы задавая звездам, рыдает сын слезы навзрыд, ложился спать, в пижаме небо мой почерк, дождиком косым, и, заблудившись в сонных дебрях, перевелись назад часы. Уют гостил в торце отеля, уже 30 числа я выставлен козой за двери. Я разлюбил ее глаза. Хотя на самом деле здесь не Тютчев, здесь как раз Раймонд Паулс и Илья Резник, волшебник-недоучка. Сделать хотел грозу, а получил козу. Но вот, в принципе, оно и легло в формат.